вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вийшов з коми, але все ще в тяжкому стані. Лікарі другий тиждень борються за життя 13-літнього хлопця, якого збила машина. Журналістка «Відкритого» перемогла в премії Дніпропетровської облради. Сироти отримали грошові сертифікати на придбання квартир. Для телеканалу «Відкритий» дніпровська майстриня провела майстер-клас і виготовила різдвяний віночок. І про все це більш детально. Пам'ятні медалі та годинники. Їх вручили ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На церемонії побувала і наша знімальна група. Віктор Васильович отримав сьогодні пам'ятну медаль «Захиснику України». Він поїхав у Чорнобиль добровільно в перші дні після вибуху. Провів там 36 днів. Каже, тоді ніхто не знав, як боротися із цією небезпекою. Собственно говоря, у нас для боротьби, знаєте, маска. У Дніпрі понад 6 тисяч постраждалих від Чорнобильської катастрофи. У місті діє спеціальна програма з підтримки цих людей. 1133 інваліда були поощрені матеріальною допомогою. За ці кілька днів 3 чоловіка вже пішло із життя. Дніпровцям, які приборкували атомний реактор, до дня ліквідатора виплатили з міського бюджету матеріальну допомогу – 2800 гривень. Тому от ті 400 гривень, ну, вони є, надбавки на ті 2400, які були в прошлом году, отримали в цей день ліквідатора 14-го числа. Загалом цьогоріч постраждалі від Чорнобильської катастрофи отримали понад 3 мільйони гривень. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні 9 сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали грошові сертифікати на придбання квартир. У кожному на житло по 500 тисяч гривень. Отримав сертифікат і 18-річний Сергій Варакута. Він чекав на цю мить 8 років. Зараз хлопець мешкає у гуртожитку. Чекав з того часу, як поставили на очередь. І от дождався, наконець-то. Гроші на квартири з державного бюджету. Контролюватиме їх використання міська влада. Нам поручено супроводжувати вас юридично, організовувати всі процеси. І, відповідно, щоб в цьому процесі не було ніяких злоупотреблень, щоб не обідили. Тому вважайте, що ви в надіжних руках. Регіон на мапі світу. Саме такою має стати Дніпропетровщина. Для втілення амбітної мети розроблять європейську стратегію розвитку. До цього можуть долучитися і всі бажаючі – бізнесмени, науковці, громадські активісти. Втілювати ідеї допомагатимуть іноземні експерти. У Дніпрі вже почали обговорювати нюанси розвитку регіону. Побувала на зустрічі наша знімальна група. На Дніпропетровщині взялися за розробку стратегії розвитку області. Ініціатива народилася не на пустому місці. Мешканцям регіону не все одно, у якому просторі жити їм та їхнім дітям. Це в нас таке бажання. Дніпро на карті світу. Дніпро повинен стати світовим містом. Ми на примірі міста будемо якраз і постараємося показати, як це буде проходити на примірі міста Дніпропетровського. Ну, сама програма розраховано на розвиття всього регіону. Це буде регіон на карті міра. Аби розкрутити регіон на мапі світу, за приклад взяли польський Люблін. Це місто трансформувалося від постсоціалістичного до європейського. За останні кілька років тут втілили чимало інновацій. Доклав до цього року керівник департаменту неінвестиційних проєктів Люблінської мерії Кшиштоф Лондка. Обіцяє, допоможе запровадити успішний досвід і на Дніпропетровщині. Як хочеться розвиватися дуже, дуже швидко, треба бути доступним інфраструктурно, тобто аеропорт чи має працювати ефективно, чи ментально треба бути доступним, тобто бути в мережах міжнародної співпраці, треба міжнародну торгівлю робити, треба залучати міжнародний досвід. Залучення міжнародного досвіду вимагають такі сфери, як громадський транспорт, охорона здоров'я, культура, соціальна інфраструктура, переконаний радник голови Дніпропетровської облради Гліб Пригунов. Дуже не вистачає
таких місць для активного проведення свого вільного часу. Я не кажу зараз про якісь великі там парки чи інфраструктурні проекти. Я говорю про маленькі місця відпочинку, прогулянок, заняття спортом для ведення здорового способу життя, але їх повинно бути сотні. Для стратегії розвитку області вітаються різні ідеї, збиратимуть їх під час семінарів, круглих столів та воркшопів. Потім кількість задумів має перерости в якість. До створення Європейської Дніпропетровщини можуть приєднатися ініціативні та небайдужі. Наступна зустріч на початку 2020-го. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні нагородили переможців премії Дніпропетровської обласної ради. Конкурс проходить вже вшосте. Його мета – заохотити молодь в різних професій до нових звершень. З понад 100 претендентів обрано 50 найкращих. Кожному нагорода в 15 тисяч гривень. Деталі у наступному сюжеті. Дніпровський академічний театр Шевченка. Урочиста церемонія нагородження премією облради. Журналістка телеканалу «Відкритий» Тетяна Остролуцька в числі переможців. Журі відзначило її авторську програму «Зміни» про життя регіону. Про премію я дізналась від своїх колег. Саме вони підштовхнули мене до участі, за що я їм дуже вдячна. Коли дізналась про перемогу, я дуже зраділа. Це дійсно мотивує та дає сили рухатись вперед. Волонтер Станіслав Бугачук нагороджений за активну благодійну діяльність. Хлопець виріс у дитячому будинку. Нині сам дарує емоції та подарунки малечі, яка залишилася без батьківської опіки. Свої проєкти Станіслав реалізує по області. Я сам виріс в дитячому домі і знаю всі потребності дітей, які знаходяться в дитячих учреждениях. Я максимально стараюсь донести і дати більшість того, чого я не отримав у своєму дитинстві. Це увагу, улыбку, підтримку, допомогу. Которую непосредственно дети нуждаются по сегодняшний день. Премія облради започаткована 2017-го. За цей час її удостоїлися майже 300 переможців. Кожному з них грошова винагорода у 15 тисяч гривень. Ми продовжуємо ту традицію, яку ми започаткували 3 роки тому. Це підтримка нашої обдарованої молоді, підтримка активних людей, підтримка тих, хто займає активну життєву позицію, хто досяг успіхів в певних галузях, хто не боїться змінювати світ навколо себе, змінюватись самому. І саме таких людей повинно підтримувати суспільство. Премія в 11 номінаціях. Серед них – героїчні вчинки, волонтерство, модернізація економіки, спорт та журналістика. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Рятувальники готові до роботи в надзвичайних ситуаціях в умовах зими. Про це вони повідомили сьогодні на прес-конференції. Державна служба з надзвичайних ситуацій має вдосталь техніки та фахівців. Особливий склад пройшов спеціальні навчання, як діяти в негоду. Від головного управління може бути залучено 423 чоловіка особового складу та 127 одиниць техніки. Це 3 одиниці інженерної техніки у нас, 10 одиниць техніки, яка може використовуватись в якості тягачів, це сидільні тягачі для транспортування інженерної техніки, та 8 автомобілів підвищеної прохідності. Вийшов з коми, але все ще в тяжкому стані. Лікарі другий тиждень борються за життя 13-літнього хлопця, якого наприкінці листопада збила машина на вулиці Чернишевського. Деталі від кореспондентів «Відкритого». На цих кадрах видно, як хлопець переходить дорогу на зелений сигнал світлофора. І прямо на пішохідному переході його збиває автомобіль. Його з численними травмами ушпиталили до дитячої обласної лікарні. У нього дуже важка травма, сполучна, відкрита черепно-мозкова травма, забій мозку 3-го ступеню, геморагічні забої лобної ділянки, перелом склепіння та основи черепу. Також хребетна травма, вивіх першого хребця шийного. З цим пов'язана важкість його травми. Максим щойно вийшов з коми, але все ще у край тяжкому стані. Лікарі поки не дають прогнозів, кажуть, все залежить від самого хлопця. Некоторі восстанавливаються достатньо неплохо за півгода, за 3 місяці, некоторі через 1,5 місяця, тому
Это настолько все индивидуально, с одной стороны, и с другой стороны, все-таки во многом зависит от степени повреждения головного мозга. Тетяна зі сльозами згадує той страшний день. Каже, захвилювалася, коли син вчасно не повернувся додому, а на його мобільний відповіли чужі люди. Відповіла поліція, мені сказали, що дитина збила машину. Як вияснилось, вже потім позже по відео, сам момент ДТП пройшов 26 хвилин. Тобто я буквально на хвилину опоздала. Спасибо врачам скорої, вони прибули через 3 хвилини. Забрали ребенка в Мечниково, там його стабілізували і перевезли сюди. Хлопець переніс вже 2 операції. Попереду ще одна. Тетяна каже, родина щодоби витрачає 4 тисячі гривень на лікування сина. Водію, який збив хлопця, про підозру поки не повідомили. Він на свободі. Поліція ситуацію коментує так. Слідчим підрозділом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз триває досудове розслідування. Вказана стаття передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років позбавлення волі. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий». Поєднали береги. У Кам'янському відновили автомобільне сполучення між лівим та правим берегами. Декілька місяців відрізок мостового переходу через Дніпро було перекрито. Проводили капремонт температурних швів. Наразі нові конструкції готові до експлуатації. Під час капремонту фахівці демонтували старі конструкції. Нові водонепроникні стійки до механічного та температурного впливу. Всего в течение этого года мы отремонтировали 6 аварийных швов. Эти швы сделаны по немецкой технологии. Срок службы составляет свыше 30 лет и гарантия составляет до 10 лет. Інженерна конструкція мосту складна. Шви мають звужуватися та розширятися в залежності від пори року. Назначення шва – це компенсація температурних розширень конструкції моста. Переправа через Дніпро експлуатується з 1996 року. З того часу деформаційні температурні шви капітально не ремонтували жодного разу. Зношені конструкції продовжать міняти і наступного року. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Ірада Акімова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». І до добрих новин. Рятувальники визволили цуценя з колодязя. У Покрові люди побачили, як тваринка впала до люку. Вони викликали працівників ДСНС. Ті швидко приїхали, спустилися у яму і дістали цуцика. Чотирилапий неушкоджений і добре себе почуває. У Дніпрі пройде молодіжний кубок України з більярдного спорту. Юнаки та дівчата змагатимуться з 13 по 15 грудня. Організатори очікують 90 учасників з усієї України віком від 12 до 17 років. Перемога у молодіжному кубку дає спортсменам можливість виступити на міжнародній арені. Завжди ми вважаємо, що відкриті турніри развивают наш бильярд, наших детей, которые в нашем регионе тренируются, воспитывают и потом представляют на всеукраинской арене и на международной. До новорічних свят художній музей підготував насичену та цікаву програму. З 15 по 22 грудня дніпрян запрошують на майстер-класи з виготовлення святкової ароматної листівки та створення вертепної маски. На дітей та дорослих чекають інтерактивні екскурсії та новорічні квести. Святочна квест-історія з домовиком, де переплетається багато чого. Де переплетається мистецтво, переплітається якась етнографія з ворожінням і, напевно, навіть кіномистецтво. Бо все ж таки будемо говорити про художника, який дуже багато брав участі в постановках саме кінофільмів. Тому от, намагаємось так, щоб дітям було цікаво, якось розважально, але між тим дуже-дуже пізнавально. Новий рік за кілька тижнів і пора прикрашати свої помешкання. Ялинки, гірлянди та різдвяні віночки, які останнім часом стали дуже популярними в Україні. Для телеканалу «Відкритий» дніпровська майстриня провела майстер-клас і виготовила новорічний віночок. Як це було, дивіться далі. На столі десятки шишок, новорічні кульки і найголовніше – основа під віночок. Сім'я Гурінових готова до майстер-класу. Юлія займається рукоділлям зі школи. Останнім часом створює такі прикраси для друзів та знайомих. Запропонувала зробити новорічний віночок і для телеканалу «Відкритий». Обмотали, зробили форму, по толщині нам хочеться, дуже толстий, не дуже толстий. І потім обматуємо цю всю основу або мішками, або лентами. Або, як у є у многих хазяйках, є якась ткань.
Зробити прикрасу можна з будь-чого, що потрапляє під руки. Головне – бажання, каже Юлія. Беремо картон, вирізаємо діаметр, такий нам як подобається, вирізаємо такий бублік. Потім беремо рекламу, яку нам сують всі в почтові ящики, достаємо цю рекламу, жмакаємо її і на скотч ціпляємо до цього картону. І виходить отакий бублік. Мирослава і Тимофій вперше роблять власні віночки. Діти задоволені результатом. Я зробила внизу бо три шишки, в них положила бусини та зробила обводку, що не доробила обводку шишок внутрі свого віночка. Я з самого початку почав відбирати червоні деталі та вже уявляв, як це буде виглядати. Юлія робить віночок для студії новин Open News, а я спробувала змайструвати собі власний. Юля порадила мені працювати із синім та жовтим кольорами. Для свого різдвяного віночка я обрала трошки шишок, додала новорічних кульок та оздобила це жовтим бантиком. Виходить досить непогано, але ще ми не закінчили наш результат. Віночок повинен бути гарним та одразу впадати в око. Тим, хто хоче власноруч виготовити віночок, Юлія радить налаштуватися на позитив і лише потім брати ножиці до рук. Бо різдвяні прикраси мають створювати свято. Аліна Мирко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.